кожного свій фронт на цій війні. І хто як може так його тримає? Хтось шиє, варить, хтось плете сітки, хтось в обереги душу всю вкладає. І кожен з нас у совісті живе, любов до батьківщини проявляє, лікує, ремонтує, береже, народжує, завали розгрібає. Хтось волонтерить без святкових вихідних, від голоду і холоду рятує добрих людей. Це ж більше, аніж злих, маленький вклад великого вартує. Ми перемогу наближаємо усі, хтось молитвами, хтось донатами сприяє, хтось словом нищить зло і ворогів, хтось словом зброя. Влучно теж буває, ми не здамося, так як і вони, наші титани, у нулі тримає, ми вперті, сильні разом, коли ми українці, хто не знав, хай знає.